Людям, які вкладають гроші в українське телебачення, властиво перебільшувати значення масштабу і потенціал впливу телебачення на свідомість людей. Коли відбувається чергова політична кампанія виборів, та ми бачимо ці неймовірно довгі перерви в трансляції різноманітних програм. Вони заповнені політичною рекламою. Нас переконують, голосуйте за тих, голосуйте за тих. Зараз я би от просив підняти руки тих, хто, по-перше, дивиться телебачення. Хто дивиться телебачення? Дякую. А по-друге, тих, хто визначався зі своїм голосом під впливом, ну, під вирішальним впливом телевізійної політичної реклами. Навіть припускаючи, що ви просто соромитеся це визнати, я думаю, ми всі чудово усвідомлюємо, що відсоток тих, хто вірить у тому, що показують, і бере це як керівництво до дії, ну, дуже і дуже малий. Конкретні приклади. Кампанія 2012 року. Рекламна кампанія політично-комуністичної партії, яку всі фахівці з так званого піару визначали як дуже винахідливу, дуже передову за формами і методами. Тоді комуністична партія змістила акцент на молодь. Були дуже цікаві ролики, дуже класно озвучені. Ну, що стосується технології виробництва. Результат мізерний. Інший прийом, який застосовується широко в комерційній рекламі, і думали, що у політичній воно теж пройде. Час від часу на екранах виникав дідок у шапці-ушанці, який казав, я знаю, за кого голосувати. І після цього зникав з екранів. От він виникав практично кожного дня. Розрахунок був на те, що коли зацікавлена аудиторія нарешті дізнається, за кого голосувати, вона за нього і проголосує. За там день-два до голосування дідок сказав, за партію «Союз». Партія «Союз» набрала 0,2% голосів від тих, хто взяв участь у виборах. І такі приклади можна і далі продовжувати. На зламі 80-х-90-х років у Радянському Союзі і в незалежних державах, які виникли на його уламках, відбулося перепозиціонування засобів масової інформації. Телебачення, дуже щільно контрольоване до того, раптом набуло свободу. Хто пригадує ті роки, ті можуть пригадати, що транслювали з'їзд народних депутатів СРСР із Москви. Це було страшенно цікаво, тому що поруч або там свідомо, або в переміж із офіційними всякими речниками, там говорили вперше на загальносоюзну аудиторію без купюр представники опозиції, або квазі-опозиції, або реальної опозиції. І ми це дивилися і слухали. Але тут же одна суттєва риса. Дивитися ми могли, якщо ми переважно не працювали, або у нас там був якийсь телевізор на роботі, і ми не сиділи в великому приміщенні, і ніхто нам не казав, та вимкни це, вимкни. Тому ми слухали. Ми ходили з транзисторами. Кінохроніка тих часів дуже чітко показує. Люди переходять вулицю, слухаючи транзистор. Так? Маленький такий радіоприймач. Тому що і нині телевізор і телебачення часто виконує функцію радіо. Хоча ми над цим не замислюємося. Але от хто нещодавно купував собі новий великий телевізор, і у кого немає бідніших родичів, щоб віддати їм старий, або шкода викинути його на звалище, ті перенесли свій телевізор на холодильник у кухню. Так? І вранці, готуючи собі каву або смажачи яєчню, ми спиною слухаємо, що воно там собі бубонить. І саме коли пролунало те слово або той звук, який нас зачепив, ми на хвилинку припинили, повернулися, подивилися і повернулися до своїх справ. Більше того, навіть увечері, коли ми нібито дивимося телевізор спеціально, ми сідаємо на канапу чи у крісло, от, і що ми робимо? Ми обіймаємося, ми їмо вечерю, ми читаємо книжку, хтось плете. І знов-таки
час від часу позираємо на екран, коли нас зачепив звук. Це пов'язано також з тим, що насправді велика частина, я тут знаю, що тут є журналісти, майбутні журналісти, так? Велика частина телевізійних жанрів є розвитком або майже прямим запозиченням жанрів і форматів із радіо. І тут я приходжу до програми, в якій я працюю, якщо стосується телебачення, «Свобода слова», «Ток-шоу». Є ще подібні програми на інших каналах. В Україні, ну, чотири на великих каналах, вірніше, зараз три залишилось, але Шустера ми все одно вписуємо в цю четвірку, тому що вплив його і його програми, бодай такий залишковий, він є. От, і незліченна кількість подібних програм на менших каналах, на місцевих каналах, де завгодно. І часто-густо їх звинувачують у тому, що там є надмірна скандальність. Звідки походить ця скандальність? А звідти, що треба щось показувати. Треба у цей радіожанр розмовної програми ток-шоу. Що таке? Розмовний показ. Так? Розмовна вистава. Не телевізійний жанр. Що там показувати? Ведучий з дня у день або з тижня в тиждень той самий. Декорація студії не змінюється. Гості, на що глядачі справедливо нарікають, але працівники нарікають так само, повторюються з програми в програму. Що показати? Як забезпечити видовищність? Найпростіший шлях – організувати скандал. Не українські програми це почали і не політичні це почали. Скажімо, коли в Сполучених Штатах вперше на давно відоме радіошоу, ну, слово насправді не про на радіопрограму, поставили телекамери і стали показувати це по телебаченню, то незабаром зрозуміли, що самої лише розмови найконструктивнішої замало, щоб привернути увагу глядача, окрім того, який уже підготований і який прагне конструктивної розмови. Тому в деяких телевізійних програмах дискусійних, які з'явилися одразу за цими політичними програмами, наприклад, у програмі Джеррі Спрінгера, вперше на телевізійний екран вийшли, ну, назву їх вишибали, та, бо не знаю, як їх назвати по-інакшому. Здоровенні дядьки, які коли на сцені спалахують пристрасті, вилазять туди, забирають скандалістів, а в такий спосіб насправді накручують чергову спіраль скандалу. Багато із того, що ми бачимо в подібних програмах, а потім через багато-багато років такі прийоми повторили в Росії, «Окна» з Дмитрієм Нагієвим, да? І в Україні іноді повторюють теж. Багато з цього воно зрежисоване, як зрежисована, скажімо, американська боротьба. Де всі ці стрибки, удари, або 99% із них, це теж є, нині модно казати, фейк. Ну, насправді, неправда, так? Тому і коли ми бездумно щось запозичуємо, ми виявляємося в дуже уразливому стані. Це стосується як запозичення в український медіапростір російських, американських, будь-яких інших методів і способів роботи, так і запозичення в різноманітні жанри знахідок із інших жанрів. І от виходить така еклектика на одному каналі, в одному форматі, не кажучи вже про те, що український, ну, цей телевізійний простір, він дуже подрібнений і аж занадто різноманітний. Хтось скаже, а що ж поганого у різноманітності? Умовно кажемо, у нас 20 каналів, і кожен з них обстоює певну точку зору. Ми маємо 20 точок зору. Ну, насправді, трохи менше, тому що, скажімо, Віктору Пінчуку належать 3 канали, там Ігорю Коломойському належать принаймні 2 впливові канали і так далі, і так далі. Ну, нехай буде їх 10 тих точок зору із, замість 20. От. Але в тому-то й справа, що на кожному каналі
ну, не без винятків, але переважно представлена точка зору того, хто володіє цим каналом, і тих політичних сил або урядовців, які стоять до них близько, або тих, до кого хоче близько стояти власник каналу. Дуже рідко, коли ми бачимо, що на одному каналі може бути представлено, умовно кажучи, 5 засадничих точок зору, які мають перевагу в суспільстві, плюс 1-2 тих, які не мають переваги, але зараз привертають до себе суспільну увагу. Я гадаю, що суми 20 краще досягти шляхом множення, умовно кажучи, 4 на 5, ніж 20 на 1. 3-4-5 потужних телеканалів, які здатні забезпечувати своїх працівників гідною і зарплатою, і технікою, і умовами роботи в цілому, і забезпечувати глядачів різноманітністю програм, це набагато краще, ніж 20 хирлявих хворих, які на якихось там рік-півтора працюють на повну потужність, а потім починається стишення. Додайте до цих 20 умовних загальноукраїнських каналів ще дуже багато місцевих телеканалів. Я 2004 року, 11 років тому, працював в Одесі. Є тут люди з Одеси? Немає. Як Паніковський казав, Шура, поїжджайте в Київ, то я вам кажу, насправді Одеса – це дуже гарне місто. А ще там 40 місцевих телеканалів. Ви уявляєте? 40 місцевих телеканалів, не рахуючи тих телестанцій, які мають там по 2-3 години на якомусь іншому телеканалі. Чи це є здоровий результат? У місті, в якому вже тоді було ледве, ну, був 1 017 000 населення, зараз менше. У місті немає свого рекламного ринку, який би забезпечив роботу цих телеканалів за рахунок саме реклами. А загальноукраїнський рекламодавець, звичайно, не йде на ті канали, бо навіщо? Він розміщує свою рекламу на загальноукраїнських каналах. І в результаті оці телеканали створені часом для того, щоб одного-двох людей привести в міську або обласну раду, після того, як вони виконали оце своє безпосереднє завдання, людина, яка дала гроші, каже, дуже дякую, на 4 роки ми з вами розлучаємось, виживайте як хочете, майте на увазі, що настануть нові вибори, тоді ви мені знадобитеся. І місцеві телеканали, це не лише Одеси стосується, і насправді не лише місцевих телеканалів, але більшою мірою оцих локальних, так би мовити, вони починають готувати матеріали, які є прихованою рекламою, які є заказухою, пробачте за слово іншомовного походження, або джинсою, як їх називають в українському журналістському жаргоні. Мені довелося от в Одесі там працювати з 3 місцевими телеканалами, і один мене вразив особливо. Там зібралися дуже професійні, насправді, журналісти. Дехто старої радянської школи, ще дехто вже нової української, але всі з клепкою в голові вміють знімати, писати, монтувати. Місцевий телеканал. Головна програма новин триває за програмою 35 хвилин. Де у місті, навіть мільйоннику, набрати 35 хвилин якісних новин для того, щоб глядачі дивилися? Ну, практично це неможливо. І це щодня, це не щотижнева програма. В результаті в новини беруть усе, за що можна отримати якісь гроші. Особливо виразним був сюжет про здачу одного 64-квартирного будинку для військовослужбовців. І цей сюжет у 35-хвилинній програмі тривав 8 хвилин і 14 секунд. Чому я сказав годин? Тому що насправді 8 хвилин – це вже як години,
Ти дивишся, дивишся. Я його передивився потім кілька разів і зробив підрахунок. Там 17 разів було названо фірму, яка побудувала, звела цей будинок. Там 10 разів було показано назву цієї фірми, 4 рази там були речники від цієї фірми, звичайно ж, з титром, там, директор, ТСЕ. 3 рази щасливі військовослужбовці і члени їхніх сімей дякували фірмі, називаючи її, ну і так далі, і так далі. А все це тому, що насправді власник, котрий так запустив телеканал, забезпечив грошима цілком пристойними на початку, потім кинув цих людей на призволяще, і вони не хочуть втратити роботу. Вони хочуть дочекатися тих через 4 роки, коли вони знову знадобляться. І вони за цей час намагаються вижити. В принципі, оця доведена до абсурду ситуація може бути поширена на цілий український медіапростір. І ми, напевне, і ви знаєте приклади газет, які оживають під вибори. За кількістю зареєстрованих газет, Україна, як і за кількістю зареєстрованих політичних партій, за партіями у нас там донедавна було однаково з Іспанією, тепер більше, ми ведемо перед у Європі, тому що час від часу вибори, раз, виходить газета, накладом 500 тисяч, вона вийшла один або два рази, потім вона знову залягла в сплячку, але цього достатньо, щоб підтвердити її існування перед органами, які ліцензують, і два, заробити грошей для того, щоб знову поспати кілька років. Оцей фінансовий тиск на засоби масової інформації і, отже, на людей, які в них працюють, часто густо потужніший за своїм впливом, ніж тиск політичний. Але і політичний тиск в Україні відбувається щодня в різних формах. І, на жаль, що нова влада прийде, то вона або достеменно, або видозмінено повторює те, що робила влада попередня. І тут є в тому числі і провина частини українських журналістів, які, скажімо так, бувши прихильниками інтуїтивними або свідомими прихильниками демократичних змін, часто густо попускають людям, які або є демократами, або кажуть, що вони є демократами. Коли президент Ющенко прийшов до влади, а до того була велика-велика така критика президента Кучми і його прес-служби за те, що супроводжувати президента в якісь поїздки або брати в нього інтерв'ю допускали дуже обмежене число журналістів. Обрали Ющенка. Раптом з його прес-служби починають телефонувати і писати до служб новин з таким проханням: будь ласка, визначте одного журналіста і одного, максимум двох операторів, які будуть працювати з президентом для телевізійних новин. Тому що це буде дуже зручно для президента, він запам'ятає і так далі, і так далі. Але, по суті, це було те саме, що було за часів Кучми. Тобто обмеження кожної редакції однією людиною, з якою можна щільніше працювати, її до себе, якщо не притулити, то наблизити, знати цю людину і, відповідно, ефективніше працювати з нею для того, щоб вигідніше подавали цю людину. От тоді вперше серед редакторів спалахнула така дискусія, будемо погоджуватись, чи будемо наполягати, щоб всі ми або всі наші кореспонденти мали право це робити. І тоді, це ж демократи прийшли до влади, треба їм допомогти, підемо, значить, їм на зустріч. Пішли на зустріч, з погляду працівників новин нічого доброго із цього не вийшло. Медіаринок. Коли ми про нього говоримо, ми часто виймаємо із формули ринку
тих людей, які насправді дуже для, неї, для нього важливі. Це споживачі. Споживачі наших послуг. Ми, по суті, є працівниками сфери послуг. Тільки ми людей не годуємо чи не возимо у громадському транспорті. Ми надаємо їм послуги інформаційні. Але, оскільки ми, як журналісти, в багатьох випадках мало залежимо від наших споживачів, то ми не дуже про них і дбаємо. І це те, що роз'їдає і підточує українську журналістику в першу чергу, і українську медіагалузь по другу. Я вважаю, що журналістика і медіагалузь, вони не збігаються, дуже багато та, наших понять і в нашому середовищі. Три види тиску на журналістику, на журналістів я визначаю. От про один з них ми вже говорили побіжно. І це тиск політиків, урядовців і багатих людей. І майже завжди, ну, мені невідомі насправді, я просто припускаю, що можуть існувати приклади позитивного політичного чи там ділового тиску. Але, скажімо так, 99%, залишаючи трошки сумніву, це негативний тиск. Є тиск, який відбувається всередині журналістської гільдії, колеги до колег. Ми часто робимо вигляд, що нам це байдуже, силою того, що у нас розокремлена журналістська спільнота. Немає ні профспілки, яка б усіх об'єднувала, або більшість хоча б об'єднувала. Спілка журналістів, ну, зараз практично вона, її вплив дуже-дуже малий, як творчої спілки, хоча саме поняття творчої спілки має отакенний знак запитання, але багато з нас, самі собі, навіть іноді не зізнаючись, дбають про те, а що скажуть колеги, а що колеги напишуть, а чи мене похвалять, чи мене полають, а чи взагалі помітять. Тому що, що не кажи, а у багатьох з нас є люди, які правлять, ну якщо не за взірець, то принаймні з думкою яких ми рахуємося. І буває дуже прикро, коли людина, яку ти поважаєш, або тебе не зрозуміла і покартала, або справедливо покартала. І в будь-якому разі треба стежити, я вважаю, за тим, як ставляться і оцінюють тебе колеги, бо на підставі цього часом можна зробити такі висновки, до яких своїм розумом там чи серцем не дійдеш. Тут, щоправда, буває, ну тут приблизно наполовину тиск справляє позитивний вплив, а буває негативний, тому що іноді в журналістському середовищі просто виникають чвари. І ми одне одного шпетимо і картаємо тільки тому, що нам не подобається, от чомусь не подобається. Іноді ми заздримо, а іноді ми працюємо на каналах, чи на радіостанціях, чи в газетах, які суперничають між собою. Ми переносимо це суперництво на відносини з колегами. Але є тиск, який, на мою думку, на 90% позитивний. Він справляє величезну, ну, дає величезну нам допомогу, якщо ми визнаємо його існування і звертаємо на нього увагу. Це тиск аудиторії. Аудиторія великою мірою має визначати те, що ми робимо, те, для чого ми робимо. Якби українцям, ну я тут маю на увазі не етнічного знаку, а нашій спільноті, до допитливості, скепсису, зацікавленості та додати ще й медіаграмотність, тоді вони взагалі б могли навчати нас, як працювати. На жаль, у нас от про медіаграмотність не дбають, ані в школі, ані потім, за винятком спеціалізованих там журналістських чи соціологічних якихось вищих навчань. І тому українці губляться у тому морі, яке інформації, яке є, і українці не можуть вчасно підказати журналістам, що потрібно. А тому журналісти часто густо, знов-таки, не дбаючи про вивчення аудиторії, створюють собі уявних слухачів, читачів і глядачів. От ми вирішили, що ми сьогодні працюємо
на 40-річних чоловіків, у яких є автомобіль, які працюють там до 17 або до 18 години, і які цікавляться пивом і, я не знаю, і футболом. І будемо працювати на них. А виявляється, що чоловіки 40 років, у яких є машина, які працюють до 18, цікавляться набагато більше, ніж пивом і футболом, ну хоча б жінкам. Або ще чимось таким прекрасним і загадковим. А ми дмемо, значить, в одну дуду. Або вживаємо ганебний принцип people is having. Ми навчаємось працювати на мінімально прийнятному рівні, де немає от таких грубих помилок, що ріжуть вухо або око, people is having. Ми зробимо їм всяк так зліплений випуск новин, ми зробимо для них всяк так зверстану газету, і народ візьме. В результаті ми втрачаємо українську аудиторію, тому що деякі закордонні засоби масової інформації, тут я маю на увазі перш за все російські, до яких у нас і доступ більший, і їхнє проникнення сюди активніше, вони відбирають у нас аудиторію, бо вони чітко знають, як потрібно працювати для того, щоб ними зацікавитись. Вони знають, що немає дрібниць, вони знають, що найкраще зроблений відеосюжет, якщо він начитаний мляво або з помилками, не справить такого враження, як той відеосюжет, за яким лунає впевнений, правильний, та голос і супроводжується чітко вивіреним текстом. Знати аудиторію, слухати її, в слушну мить просити допомоги в аудиторії, показати, і не просто показати, а довести, що ми поважаємо аудиторію. Це є шлях, на якому, я думаю, є дальший успіх у української журналістики. І в цьому сенсі дуже важливо те, що з'являється змога побудувати суспільне мовлення. Справа дуже складна. Справа, яка не діється так швидко, як багатьом би хотілося. Але коли воно буде побудоване, і тут я прошу звернути увагу на слово «коли», а не «якщо», і на слово «мовлення», а не «телебачення», коли воно буде побудоване, воно істотно змінить кон'юнктуру на ринку. І воно перебере на себе частину функцій, які не властиві комерційним телеканалам і радіостанціям, але які ті силою ліцензії намагаються або не намагаються, роблять вигляд, що вони їх виконують. Дитячі програми, культурні, там, історіографічні, документальні фільми, навчання на телебаченні – це все є складовими суспільного мовлення і радіо. Навчання на радіо теж можливо, до речі. Театр біля мікрофона і всяке таке інше. Розвантажить комерційні канали, дозволить їм не витрачати гроші на те, що вони зараз змушені витрачати, збільшить частково їхній рекламний час, збільшить їхні прибутки, особливо якщо, ні, коли, відбудеться зменшення кількості комерційних телеканалів. А отже, справедливо буде, якщо власники комерційних телеканалів поділяться частиною цих додаткових прибутків із суспільним мовленням. Що, до речі, частково зніме, оце дражливе питання, а що ж українці, вони і так бідні, а їм ще треба платити за суспільне мовлення. Платити доведеться набагато менше, якщо буде спеціальний податок на той прибуток комерційних телеканалів. В деяких європейських країнах, зокрема у Фінляндії і Естонії, така схема працює. І казати тут, що ми не фіни і не естонці, немає сенсу. І це не виправдання, та ми українці, і ми вміємо дуже і дуже багато. Треба пробувати, треба працювати, і треба час від часу казати: шановні, ми працюємо для вас, тому скажіть нам, що ми маємо робити. Зворотнього зв'язку із аудиторією зараз практично немає.
відділи листів, котрі колись існували, ну, з радянського часу, за невеселого радянського часу в багатьох аспектах. Але вони існували в будь-якій редакції радіо, телебачення, газети, журналу. Був живий зв'язок. Так, частина листів, котрі особливо оприлюднювалися, були написані зовсім не тими робітниками, селянами і інженерами, від імені яких вони оприлюднювалися. Але велика частина – це були реальні листи аудиторії. Я наведу вам один анекдотичний приклад, і не зовсім, значить, про нашу аудиторію, але про те, як тоді пильно стежили за публікаціями читачі, в даному разі це було, коли я працював у газеті, і якою безглуздою насправді є цензура. Уявіть ідеальне коло. Уявив? Це вигляд спереду величезної труби газопроводу Уренгой-Помори-Ужгород, який прокладали в радянські часи для того, щоб постачати газ в Європу, від чого ми досі, як вам відомо, потерпаємо. Так? Європа підсіла на російську газову горку. Хоча трубопровід будували всіма силами всього Радянського Союзу. Я тоді працюю в англомовній радянській газеті, яка пропагує переваги соціалістичного, зокрема, радянського способу життя на 50 країн світу. І, зокрема, в Канаді у нас є чимало читачів. І, звісно, все, що ми друкуємо, має проходити так званий головліт, головне управління з охорони державних таємниць і так далі, і так далі. Або ж цензурою, щоб казати просто. Але, якщо ми передруковуємо якісь матеріали з, скажімо, московського видання або з українського видання, вони вже передрукуються. Отже, вони вже вийшли, отже, вони вже цензуру пройшли. Нам не треба їх літувати, як це називалося. І ми отримуємо з агентства преси новини класну таку добірку фото з цієї траси. І одна з цих фотографій – це оця труба, яку опускають в траншею. Та, от. Ми її в добірці, класний такий фоторепортаж робимо і відсилаємо цензуру. А треба вам сказати, хто не працював на нафтогазових роботах, що всередині труб такого діаметру обов'язкова розбірка у вигляді двох рівносторонніх трикутників або ж зірки Давида. І цензор нам телефонує і каже, що це ви, сіоністський символ, друкуєте в радянській газеті? Ми кажемо, чекайте, ну, по-перше, це є вже залітовано в Москві. Тобто ми навіть не маємо брати ваш дозвіл на те, щоб це надрукувати. По-друге, навіщо ви вбачаєте в звичайних там двох трикутниках, накладених один на одну, зірку Давида? А він каже, ні, байдуже, що там в Москві одне, в Україні інше. Отак тоді дехто розумів самостійність України. Ну, насправді, цензура в Україні звертала увагу на набагато більше аспектів, ніж цензура в Росії, в Москві, зокрема. От. І шеф тоді, головний редактор наш, каже, ні, ми наполягаємо, а той каже, а я не буду підписувати газету. Ну, ми тик-мик і вирішуємо піти найлегшим шляхом і кажемо нашому ретушеру Василю Васильовичу, Василю Васильовичу, ти зішкреби на фотографії оцю, значить, зірку Давида. Він зішкріб, зробили нове кліше, передали в цензуру, цензор радий, підписав газету, газета пішла за кордон. За два тижні нам пише людина із Британської Колумбії. Шановні товариші англійською мовою, будь ласка, негайно передайте на трасу Уренгой-Помори-Ужгород, що там можлива техногенна катастрофа. Бо труби такого діаметру необхідно оснащувати зсередини розбіркою у вигляді двох рівносторонніх трикутників. От. І для мене цей анекдотичний випадок насправді став доказом, по-перше, безглуздості цензури, небажаності поступатися цензурі і, насправді, небезпеки, яку несе цензура. Ми зішкребли цю зірку Давида і налякали принаймні одну людину,
яка щиро переживала. А цей дядько, він працював інженером, там Британська Колумбія, це нафтоносна така провінція Канади. От. Наскільки більше ми іноді лякаємо людей, іноді впроваджуємо їх в оману, створюючи тим самим небезпеку для них, коли приховуємо якісь факти. Або якщо вигадуємо якісь факти. Бо цензура має і інший бік. Не сказати, заборонити щось погане і посилити щось добре. А є тенденція іноді вигадати щось добре, порадувати людей. І читачів, і своїх колег, і так далі. А потім виявляється, що воно все не так. От я думаю, що нинішня війна і обставини, пов'язані з нею, це питання теж дуже гостро ставлять. Бо якщо уважно читати повідомлення офіційних речників, то потім через тиждень, через два ми бачимо, що не все так, як вони розповідали. Крім того, виявляється, є така специфічна термінологія, яку вкидають аудиторії, не роз'яснюючи, що вона означає. От я, наприклад, допоки я не підійшов до полковника Лисенка, напевно, вам відомого речника, зараз він речник АПУ з АТО, адміністрації президента України, і не запитав його, а власне, що означає населений пункт перебуває під контролем, ну, в даному разі було з Збройних сил України, то я підозрював, що це означає не зовсім те, що я сприймаю. Багатьох людей, у мене в тому числі, уявлення під контролем, це значить, там стоять українські війська, ми не пустимо туди нікого, все, оборона, принаймні оборона, тримається міцно. Перебуває під контролем у військовій термінології, яка зрозуміла кожному військовому, означає, ми можемо туди дострелити. І артилерійським вогнем не дати противнику увійти до цього населеного пункту, що одразу ж посуває лінію фронту на кілька кілометрів в той чи в інший бік. І є чимало інших, запеклий бій, упертий бій, там відбувається перегрупування і так далі, і так далі. Це все та специфічна мова, яку використовують для того, щоб начебто й сказати правду, бо вони це розуміють, але аудиторія цього не розуміє. Українські журналісти, як втім і журналісти в багатьох інших країнах, часто теж вважають, що те, що вони сказали, цілком зрозуміло аудиторії. Насправді це не так. Тому я і кажу, от майбутнє покоління, їм треба зі школи, ну, бодай трохи навчити розуміти, ось достовірні джерела, як визначити достовірне джерело, як розпізнати маніпуляцію. Ще один приклад, і після того, якщо у вас будуть запитання, я з задоволенням відповім. В час Майдану я дивився досить багато російських телеканалів. Мене цікавило, як вони подають ці події, тим більше, що до війни і, власне, до 20 чи 22 лютого минулого року мені ледь не кожного тижня телефонували колеги із російських політичних ток-шоу і запитували, скажи, а хто у вас може найкраще представити думку влади, опозиції, там, якихось квазінейтралів, націоналістів, комуністів і так далі, і так далі. І іноді, за моєю порадою, такі люди з'являлися в московських або пітерських ток-шоу. І я радів, тому що принаймні вони мали безпосередньо людей з України. Так от, з часу зміни влади взагалі це припинилося абсолютно. Порада будь-якого українця не стала вже для них важливою. Є запрограмоване, за рідкісними винятками. Є, звичайно, і в Росії є кілька засоби масової інформації, які намагаються подавати об'єктивну картину. От. І, в принципі, та, оскільки ми в одному полі з ними жили і досі живемо великою мірою інформаційному, я от дивився ці їхні сюжети з Майдану. Я звернув увагу, як там
часто з'являється кореспондент у кадрі? І скільки часу в кожному сюжеті займає поява кореспондента у кадрі? Я спершу не міг зрозуміти, чому це так відбувається. Я взагалі за появу кореспондента у кадрі. Причому спершу я був проти, потім попрацював років 3-4 в телебаченні і зрозумів, що це необхідно. Але потім я вслухався в те, що вони кажуть. І зрозумів, що ілюструвати, тобто показати картинку того, що вони кажуть, у них не було матеріалу. Не було розгулу фашистів на київських вулицях, не було там повального грабежу, не було того, сього, сього. Тому в кадрі, звичайно, були дуже неприємні і тривожні шини, які палають, там люди різноманітні теж, не завжди приємної зовнішності і поведінки. Але все інше треба було закривати собою. І кореспондент виходить у кадр, і дуже впевнено розповідає, що відбувається. І багато-багато людей цьому вірять. І для мене оцей негативний приклад став ще одним доказом того, наскільки важливо вести мову про те, що відбувається насправді, наскільки важливо шукати доказів того, що відбувається насправді, і показувати аудиторії. Ну, показувати в різний спосіб. Це може бути і звуковий, і відео, і там друковане, і так далі, і так далі. От. Тому що, повторюю, українська аудиторія, на мою думку, достатньо грамотна, достатньо скептична і достатньо допитлива, щоб, якщо її забезпечити інформацією, вона зробила корисні для неї висновки. А коли ми щось забороняємо, це свідчить про нашу слабкість, ми заздалегідь пасуємо, ми уявляємо, що ми не здатні виготовити якісний український продукт, який на рівних або краще протистоятиме, ну, в даному випадку, ворожому продукту. Але це стосується і мирних часів.